Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Сьогодні я хочу розпочати нашу зустріч з дещо особистих подій та спостережень. Нещодавно я відвідала свято і з'ясувала цікаву закономірність. Як завжди, на святі звучить багато побажань. Чи здогадаєтесь ви, яке побажання на святах лунає найчастіше? А. Щастя. Б. Успіхів. В. Багато друзів. Г. Міцного здоров'я. Правильна відповідь Г. Міцного здоров'я. Саме це побажання найчастіше лунало з вуст гостей, і, як ви вже здогадалися, причина цього повторення полягає зовсім не у відсутності фантазії. Здоров'я для кожної людини це найбільша цінність. Тож я пропоную присвятити нашу зустріч саме тому, що так часто бажають та зичать. Без чого людина не може відчувати себе щасливою та гармонійною, успішною про те, що не купити за гроші, про те, що всьому голова та найдорожчий скарб. Звісно, про наше здоров'я. До речі, поняття здоров'я пройшло своєрідний шлях розвитку, адже в міру поглиблення знань людини та розвитку технологій пояснення цього поняття розширювалося та вдосконалювалося. От, наприклад. Раніше здоровою можна було вважати ту людину, у якої не було явного прояву хвороби. Це пов'язано з тим, що з огляду на відсутність обладнання, за допомогою якого можна діагностувати захворювання та ефективного лікування, люди помирали в ранньому віці та мали низьку тривалість життя. Середньостатистична людина, народжена 1960 року, саме із цього року Організація Об'єднаних Націй почала збирати дані по всій планеті. Могла дожити до 52,5 років. Сьогодні середня очікувана тривалість життя становить 72 роки. На щастя, наука, техніка і технології стрімко розвиваються, поняття про здоров'я трансформувалося в більш широке уявлення про людину як істоту більш соціальну, ніж біологічну. Отже, згідно з визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я ВООЗ «Здоров'я» Це не лише відсутність хвороб, а й стан повного фізичного, психічного і соціального благополуччя. Навряд чи вдасться почуватися цілком здоровим за відсутності хвороб, але маючи душевні переживання, тривожність чи, наприклад, відчуваючи неповагу та байдужість близьких. Тож переконана, що ви погодитеся з тим, що здоров'я це комплексний показник різних сфер життєдіяльності людини, які впливають на її загальне благополуччя. Власний рівень благополуччя та покрокову інструкцію з його визначення ви знайдете в конспекті. До народження та в перший рік життя дитини закладається фундамент, який значно визначає рівень її фізичного розвитку та стану здоров'я в подальші вікові періоди. Здоров'я людини залежить від багатьох факторів: способу життя, спадковості, стану природного середовища та системи охорони здоров'я. Як ви гадаєте, Наскільки здоров'я людини залежить від спадкових властивостей організму? А на 80%. Б. На 50%. В на 20% Г на 10%. Правильна відповідь В 20% зі 100%. А як щодо інших показників? На екрані представлена діаграма, яка демонструє вплив різних факторів на стан здоров'я. Вважається що приблизно на 51% здоров'я визначає спосіб життя, умови праці, звички, харчування, моральне і психологічне навантаження, матеріально-побутові умови, взаємовідносини в сім'ї тощо. На 20% здоров'я залежить від спадкових ознак, і на 19% від стану природного середовища, і лише на 10% здоров'я зумовлене системою охорони здоров'я медициною. Розвиток науки, техніки та технологій у галузі медицини допомагає людям діагностувати різні захворювання та забезпечити ефективне лікування захворювань, чим збільшувати середню тривалість життя. От, наприклад, відкриття антибіотика Пеніциліну в далекому 1928 році змінило розвиток сучасної медицини. До речі, це відкриття сталося випадково, як і багато інших. Олександр Флемінг помітив. Що плісніва перешкоджає росту бактерій, так і виник антибіотик пеніцилін, який активно бореться з бактеріальною інфекцією нині. Розглянемо наступний фактор спосіб життя. Як пам'ятаємо, частка його впливу на здоров'я становить 51%. Тобто кожен і кожна з нас безпосередньо впливає на стан здоров'я. Можна сказати, що ми програмуємо стан власного здоров'я. Розглянемо на простих прикладах. Як реально спосіб життя впливає на стан здоров'я людини? Чудовим та натхненим прикладом є люди з порушенням опорно рухового, сенсорного апарату тощо, які стають учасниками та учасницями, переможцями й переможницями різних спортивних, творчих інтелектуальних змагань, або ж просто обирають шлях щасливої людини. Людина, яка обирає здоровий спосіб життя, тобто ту поведінку, яка сприяє задоволенню базових потреб. Намагається бути щасливою, тобто дбає про власне благополуччя. Тож справа кожного й кожної з нас обрати шлях та використовувати свій потенціал здоров'я. Щиро бажаю, щоб кожен вибір у вашому житті був свідомим та приносив радість, щастя та гармонію як фізичну, так і психічно. Упевнена, що ці приклади надихнуть і вас, тож хочу поділитися з вами правилами здорового способу життя. Перше. Дбайте про своє тіло. Віддавайте перевагу раціональному харчуванню. Дотримуйтесь правил особистої гігієни. Робіть зарядку та загортовуйте тіло. Друге. Дбайте про духовний розвиток. Визначте та дотримуйтеся своїх життєвих цінностей. Регулярно досконалюйтеся та займайтеся саморозвитком. Визначте власну місію та дотримуйтеся її. Третє – Дбайте про інтелектуальний розвиток. Регулярно навчайтеся та тренуйте свою пам'ять, увагу, витривалість. Визначте мету та цілі навчання. Отримуйте задоволення від навчального процесу. Четверте. Дбайте про емоційний добробут. Вірте в себе та свої можливості. Не бійтеся життєвих труднощів та викликів. Гідно долайте їх. Не втрачайте почуття оптимізму. П'яте. Дбайте про суспільний добробут. Поважайте думки інших, навіть якщо вони відрізняються від ваших. Пам'ятайте, що кожна людина є унікальною та неповторною. Ці правила здорового способу життя допоможуть вам підтримувати фізичний, психічний та соціальні складники вашого здоров'я. Реалізуйте правила повсякденному житті та будьте здоровими. Продовжуючи тему здорового способу життя, хочу поділитися з вами історією, учасницею якої я стала випадково. Нещодавно, відпочиваючи на галявині, я почула розмову двох друзів, які влаштували поруч пікнік. Друзі активно проводили час, граючи в різноманітні ігри, і добре витратили енергію, тож настав довгоочікуваний час перекусу. І тут відбулося найцікавіше: хлопчик на ім'я Кирило дістав свій перекус. І що це було? Велика упаковка картопляних чіпсів, запах яких долинув до мене. Натомість його подруга Діана дістала контейнер з морквою, горіхами та декількома шматочками сиру. На що Кирило гучно відповів: І це ти будеш їсти? Хіба ж це смачно, нудьга? Дівчинка спокійно відповіла: Так, це смачно і ще й корисно. Я за здоровий спосіб життя. На що Кирило обурливо відповів: І що ж з того здорового способу життя? Чим ми відрізняємося одне від одного? Не розумію. У мене нічого не болить, а ти марнуєш час, вживаючи несмачну їжу. Діана впевнено та усміхнено відповіла: Я інвестую у своє майбутнє. Ця розмова викликала в мене усмішку та навіяла певні роздуми. Звісно, у кожного та кожної з нас іноді виникає бажання з'їсти щось таке шкідливе. І в цьому загалом немає шкоди, якщо це не відбувається регулярно. Наш організм, неймовірно розумний. Та вміє компенсувати наслідки наших уподобань. Головне правило золота середина. Дійсно, переваги здорового способу життя складно відразу оцінити, адже це своєрідна інвестиція, плоди якої помітні з часом. Це міцне здоров'я, теплі та щирі відносини, досягнення цілей, повага з боку оточення, вірні друзі, внутрішня гармонія тощо. Особисто в мене здоров'я асоціюється з яблуною навесні, що стоїть у білому вбранні, а згодом на ці яблуні достигають плоди, соковиті, цілющі яблука, якими можна насолоджуватися. Від квітування до достигання яблук ми активно доглядаємо дерево, поливаємо, збагачуємо ґрунт поживними речовинами, боремося зі шкідниками. Асоціації пов'язані зі здоровим способом життя. Ви можете представити в конспекті до уроку. Підсумуємо. Сьогодні ми розглянули неймовірно важливу тему цілісність здоров'я.